Ось, он очка. На ту. Ось, тут навіть стояв годинник тут, і стекло тут навіть розбило. Навіть туди долетіло. Це пощастило, що нікого не було в цій кімнаті? Якраз були обоє. Якраз я тільки закрив двері, ой, вікно, і вона його гахнула. Житель Балабиного Володимир каже, цієї ночі пізно завершили хатні справи та вже збирались відпочивати. Два взриви було, потім переривчик. Після першого взриву нічого не було. Тобто, ну, спокійно, все нормально. Рядом, ну, було спокійно. А вже другі взриви, так. Сусід Володимира Сергій Григорович ледь стримує сльози. Внуки спали оту точку, ну, там велика спинка і поклеєно було скотчем, не дало упасти, не дало. Родина Самсик живе у Балабиному майже 10 років. В стіні їхнього будинку застряг снаряд. Дитяча кімната повністю зруйнована. Дякую, що зять успів сина схватити, і вони вискочили там і погріба того. Якщо б ще минутка, то вже б внука не було. І хочеться просто виплакатися, чесно. Покричать, виплакатися. Ну, держуся, бо знаю. Ну, просто радує те, що живі. За попередніми підрахунками, по житловому сектору трьох сіл російські війська за добу завдали близько 2,5 десятків пострілів, каже голова Кушугумської громади Володимир Сосуновський. Пройшли всю територію Балабине, приблизно 20-23 будинка постраждали, там вибиті шибки, вибиті кришу познімали частично, автомобілі постраждали на двох будинках, ну, там собаку розірвало. Мала Катеринівка, тільки приїхав звідти, там 7 будинків, один із будинків повністю, одна половина розрушена і второй теж зірвана криша і одна стіна завалилася. Сьогодні підтвердилося в Кушугум, тільки що час назад, годину тому, дзвонили три будівлі, що там теж на подвір'ї приземлилися касетні. В Нову Екатеринівку прилітали мінометні снаряди, десь приблизно на цей час калібр 80 мм. І сюди прилітали системи реактивного залпного вогню, вот, касетні снаряди. Били конкретно по жилому сектору, по частним домам. Пострадали тільки виключно гражданські. Рятувальники вже розпочали розмінування території. Вилучаються небезпечні залишки, які долетіли сюди, а також безпечні осколки від тих вибухонебезпечних предметів, які є. За фактом нічних обстрілів Кушугумської громади відкрито кримінальне провадження щодо скоєння військового злочину проти мирного населення. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.